Це вулиця Західна Укружна на околиці Хмельницького. Міст через Південний Буг. Місце популярне серед рибалок, особливо з мікрорайону Гречани. Саме тут, після 16-ї години, місцевий житель і побачив тіло у воді. Випадкові перехожі, які там знаходилися, побачили частини тіла, визвали поліцію. Частина тіла була занурена в воду, тобто, і частина виглядала з води. Попереднього ознак насильницької смерті встановлено не було. Тіло загиблої було направлено на розтин, на судово-медичну експертизу. В результаті розтину ознак насильницької смерті не виявлено. Смерть вказаної жінки наступила внаслідок утоплення. Померлій трохи більше 20 років. Уже згодом її таки упізнали дві знайомі, з якими дівчина напередодні бачилася у придорожньому кафе. Вже відомо, що потерпіла була жителькою одного з районів Хмельниччини. Проте вже тривалий час мешкала в обласному центрі. А от про рід занять потерпілою розповідати відверто ніхто не хоче. Утім, знайомі загиблої таки зізналися. Напередодні дівчина перебувала у депресії. В ході перевірки остання виношувала наміри покінчити життя самогубством і писала записку. Вказані записки не збереглися, але зі слів тих людей вони були короткого такого змісту: більше мене ви не побачите. Відкрите кримінальне провадження за 115 статтею Кримінального кодексу нині чекають на результати судово-цитологічної та гістологічної експертизи, які покажуть, чи були у крові загиблої наркотичні речовини. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.